Близько сотні дітей різного віку молилися сьогодні за мир в Україні та за наших воїнів в Свято-Покровському соборі. На святковому богослужінні у вербну неділю маленькі рівняни читали молитви та декламували вірші, які вивчили у недільній школі. Готувалися так, щоб все добре пройшло. Ми ходимо в недільну школу і там тренуємося. Буває, часом сліпно від краси. Спиняюсь і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока, незрадлива, що хоч спинись і з Богом говори. Рівнянка Анна відвідувала недільну школу ще у дитинстві. Зараз же прийшла разом з 4-річною донечкою Поліною до храму просити Бога, щоб закінчилась війна. Дуже болить, як за тих дітей, які помирають зараз на війні, болить за наших воїнів. І я справді дуже боюся, щоб таке, як сталося в Маріуполі, в Бучі, не сталося в нас. Треба підтримувати наших воїнів, допомагати, підтримувати армію. І саме головне – це молитва. Ісусе любий, Ісусе мирий, ангели в небі, зірки засвітили, ніч темна надходить, і всі ми в поклоні до тебе підносимо маленькі долоні і молимо щиро за маму, за тата, за діда, бабусю, сестричку та брата, за всіх, кого любимо, за всіх, хто нас любить. Хто нас обіймає і ніг не улублять, дозволь нам щасливо цю ніч переспати, набрати щасливо, здоровим стати. Амінь. За словами священника Петра Мартинюка, дитяча молитва особливо щира. Ми сьогодні згадуємо вербну неділю, коли діти прославляли Христа, який входив у Єрусалим. Так само і сьогодні діти зібрались для того, щоб помолитися разом із священнослужителями, разом із батьками, всіма людьми, які прийшли до храму, за мир у нашій державі. Священник переконаний, ця молитва обов'язково буде почута Богом, і він дарує мир нашій державі та захистить всіх наших воїнів. Молимося мир Україні! Тетяна Закордонець, Антон Киричук, телеканал ITV.